Вчора відбувся черговий судовий розгляд у справі вбивства Михайла Глеби. На попередньому слуханні за раніше встановленим судовим порядком почали розглядати наявні письмові, речові докази та відеоматеріали. Минуле засідання через брак часу було перенесено, тому зараз продовжили досліджувати письмові докази. Бішкоєта Едгар Андрійович, період часу, до якого відноситься інкримінований діяння психічним захворюванням, не страждав і не страждає ним по теперішній час. Період часу, що відноситься до інкримінованого діяння, міг розуміти значення своїх дій та керувати ними. Застосування примусових заходів медичного характеру не потребує. Може постати перед судом, слідством та судом. Це говорить про те, що особа є осудною, а тому з цього будемо відталкуватися. Найбільш цікавими доказами стали експертизи, які ймовірно доводять, що підозрюваний Бішко все ж таки вбив 27-річного юнака. Таких експертиз було дві. Перша – висновок експерта стосовно автомобільного килимка, який був вилучений з дозволу власника машини, таксиста, який 5 січня вночі підвозив підозрюваного. Генетичні ознаки слідів крові, виявлених на автомобільному килимку, об'єкт номер 1-4, збігаються між собою та збігаються з генетичними ознаками зразка крові Глеба Михайла 90-го року і не збігаються з генетичними ознаками зразка букітельного епітелію Бішко Едгара. Сторона захисту обвинуваченого з належністю та допустимістю доказу не погоджується. Аргументують таку позицію тим, що це таксі і килимок був вилучений через 5 днів після вбивства. Тобто за ці дні до авто могла сісти інша людина, ймовірно, вбивця. У мене є сумніви щодо того, що сторона обвинувачення могла сфабрикувати і нанести таким чином на тіло кров. Наступний доказ, що підтверджує вину підозрюваного – експертиза піднюхтювого вмісту. Генетичні ознаки слідів крові та клітин, виявлених у піднюхтівому вмісті правої і лівої рук підозрюваного Бішко, є змішаними, збігаються між собою і містять генетичні ознаки трупа Глеби – об'єкт номер 1 та підозрюваного Бішко – об'єкт номер 2. Оцей висновок вказує на те, що в зрізах піднігтєвих пластин обвинуваченого виявлено генетичні ознаки клітин померлого Глеби. В той же час і його також само. Адвокат обвинуваченого вважає і цей доказ недопустимим. Зроблені зрізи у 8 фаланги ймовних записів. Як вони упаковувалися? Присутності кого вони упаковувалися? Де протокол? Недопустимий з приводу того, що неправильно було зроблено зрізи? Звичайно. Це зауваження, в мене є любима така фраза, це є тактика захисту безпосередньо. Ну, я навмисно суддю попросив дослідити цілісність конвертів, які прийшли експерту, щоб суд дослідив, суд прочитав, щоб всі прекрасно чули, чи ці конверти є цілісні, чи ці конверти є запаковані, і що знаходилось в конвертах, коли прийшли експерти. Суд дослідив і чітко зауважив, що конверти цілісні, без пошкоджень, і в конвертах знаходилися біологічні сліди. Закінчили судовий розгляд, дослідивши всі письмові докази. Як на мене особисто, більш ніж достатньо. Ну, ми сьогодні всі чули, да, дослідили дві основні експертизи, які були. Це вміст піднюхтєвих біологічних слідів підозрюваного Бішко. Є позитивним результат, тобто у нього під нігтями є кров вбитого. Інший доказ – це є кров у коврику машини свідка головного. Далі ми будемо досліджувати відеозаписи, які ми вже досліджували на стадії досудового розслідування, де свідки всі чітко впізнавали безпосередньо Бішка. По походці на набережні, по походці по вулиці Довговича, біля будинку так само. І вже на 27 липня на 9:00 призначили наступний розгляд у судовому залі.